5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні, її славним мешканцям і потужним захисникам. Обстановка в операційній зоні напружена та динамічна у розвідку. Контролюється силами оборони. Ворог продовжує бойові дії на раніше облаштованих рубежах оборони, поступаючись і надаючи перевагу дистанційним діям. Протягом бойового дня ворог продовжував ракетно-артилерійські обстріли лінії зіткнення та прилеглих населених пунктів з мирним населенням. Ворожа авіація нанесла 18 авіаційних ударів по наших позиціях. І хоч наша авіація нанесла 9 ударів по ворожих позиціях, але силами зенітно-ракетних підрозділів в районі Давидова Броду знищено бомбардувальник Су-24М та гелікоптер Мі-8 авіації окупантів. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами протягом бойового дня виконано понад 430 вогневих завдань. Уражено 3 райони зосередження ворожих сил та засобів в Міловому і Дучанах, 3 пункти управління в Урожайному та Херсоні. Вкотре відкориговано вогнем спроби ремонтних робіт на Каховському мосту. Він неприїзний. Понтонна переправа в Даріці уражена і подальше використання виключено. Підтверджені втрати ворога складають 121 рашист, 5 танків, 9 інших броньованих машин, 3 гаубиці 100Б, 2 самохідні арт-установки «Гвоздіка», 2 зенітні гарматно-ракетних комплекси «Панцер-С1», командно-штабна машина, станція радіоелектронної боротьби та 4 склади з боєприпасами в різних населених пунктах Херсонського району. Корабельне угрупування ворога в Чорному морі збільшено до 16 одиниць, серед яких на бойовому чергуванні 4 надводних та 1 підводний носій ракет типу «Калібр». Загальне спорядження – 36 ракет. Також в угрупуванні маневрують 3 ВДК. В умовах проведення військової операції під час гібридної війни інформація теж є зброєю. Передчасне розголошення даних, навіть про переможні дії наших підрозділів, може стати зброєю, спрямованою проти своїх. Ось чому дотримання режиму інформаційної тиші потрібно і корисно. Воно здатне зберегти життя мирним мешканцям і захисникам-визволителям. Не нехтуйте і власною безпекою. Дотримуйтесь чітких алгоритмів дій під час тривоги. Обмежень правового режиму воєнного стану. Пильнуйте ситуацію і дії підозрілих осіб. Інформуйте про них компетентні органи. Єдині ми незламні. Це теж вражає ворога як зброя. Разом до перемоги!